Незаконних пунктів прийому металобрухту по всій області сотні, а переважна більшість взагалі не має ліцензії і будь-яких дозвільних документів. Найбільше заяв у Кривому Розі в обласному центрі. Тільки мерія Дніпра взялася радикально за вирішення проблеми. Минулого тижня мер заявив журналістам, що за цим рішенням стоїть територіальна громада, у якої щодня крадуть каналізаційні люки, ліфтове обладнання і телефонні кабелі. Я прийняв без якихось рішень судів, без согласування з правоохоронними органами, починати з цим бізнесом боротися тими силами, які у нас маються. А сьогодні операцію «Дамоклів меч» підтримала і обласна поліція. Заступник головного полісмена Дніпропетровщини заявив, що одними діями правоохоронців проблему не вирішити, тож тільки з міською владою ситуація зрушила з місця. Бо як тільки виходять на подібний пункт прийому, його працівники починають клеїти дурня. Це не моє, я не знаю, чиє це. І тут виникає колізія. Ми не маємо юридичних підстав, скажімо так, притягнути до відповідальності. Ми можемо говорити вже про кримінальну відповідальність. Так, тут є певні ознаки кримінальної відповідальності статті 213, але далі вже включаються певні процесуальні дії. Дії влади Дніпра є правомірними, стверджує полісмен. Ба більше, планують сильніше боротися із крадіжками. Тож підприємців, які мають ліцензії і працюють легально, ніхто не чіпатиме. А незаконним пунктом прийому металобрухту – бій. Це не суб'єкт господарювання. Якщо його ніяких юридичних підстав, його знаходження там немає, тому рішенням виконкому міської ради прийнято такі об'єкти незаконні, нелегальні демонтовувати. Ми абсолютно підтримуємо таку позицію. Вона є законна, правильна. По області на сьогодні зафіксовано близько 5 тисяч звернень, але реальні покарання отримали лише 30 крадіїв. 16 осіб взято під варту, 14 – під домашнім арештом. Але і це не панацея. Вночі зловмисник виходить на полювання, краде люки і кабель, щоби відшкодувати збитки за попередню крадіжку. Євген Коптів, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.